На жаль, кількість дітей, які вступають кожного року після початку повномасштабного вторгнення, невтішна. До повномасштабного вторгнення ми мали вже близько 400 людей, дітей з окупованої території. Тобто ця цифра вона поступово зростала. Ми дійшли до 400. А тепер в минулому році це, наприклад, було всього 57 дітей. І для мене, як для людини, яка займається темою освіти, саме окупованим територіям, весь цей час, ну я навіть іноді сприймаю це як особистий програш, бо 57 дітей – це мало з одного боку, а з іншого боку я розумію, скільки їм потрібно було всього пройти для того, щоб доїхати до підконтрольної території України і вступити. Тому ми почали вкладати більше сил в комунікацію і в донесення інформації на тимчасово окуповані території. Це стосовно вашого другого питання. Є програми підготовки навчання, частина із них платна, частина із них безкоштовна. Є програми, які розробляються самими, наприклад, школами, які надають дистанційну або екстернатну форму навчання. Тобто в них є спеціальні розроблені такі програми. Але, скажімо так, дуже розпорошена інформація. Це моя, можливо, особиста думка, але працюючи з цією темою, я розумію, що дуже мало можливостей отримати інформацію комплексно. Тому ми в цьому році зробили такий певний лендінг, запустили освітню таку платформу разом з громадськими організаціями, попросили про сприяння з боку Міністерства освіти. Вона так і називається «Щодо освітніх можливостей для жителів тимчасово окупованої території Криму». Якби в мене була можливість, я б, напевно, зробила для всіх тимчасово окупованих територій, бо так і має бути.